Служба безпеки України затримала на Черкащині організатора злочинної схеми, який вимагав кошти у місцевих мешканців за нібито повернення військовополонених на територію України. Затримали псевдорозвідника під час передачі йому чергової частини суми родичами військового поблизу одного із ТРЦ «Черкас». За даними слідства, фігурантом виявився 35-річний мешканець Черкас, який організував злочинну схему отримання коштів від рідних зниклих безвісти українських військових. Він вказував, що є представником сил оборони та за гроші пропонував внести зниклих військових у списки полонених. Свої послуги він оцінював у майже 60 тисяч гривень. За оперативними даними, йому вдалося вже ошукати понад 5 родин військовослужбовців. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому під час одержання чергової частини у сумі 40 тисяч гривень поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас. Встановлено, що з травня цього року зловмисник підшуковував місцевих мешканців через мережу інтернет, які розшукували своїх родичів, що воюють проти загарбників. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за зловживання впливом. Триває розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.